З дитинства навчать поважати старість, поступатися місцем в транспорті, чемно розмовляти. Проте, чи то не всі засвоїли цей урок, чи то навмисно роблять наперекір. Однак у Харкові молодики образили двох пенсіонерів. Це сталося ще на початку серпня. І заявами до поліції прийшли самі потерпілі. У власній квартирі їх пограбували молодики. При тому, що в приміщення зловмисники потрапили без перешкод, бо представилися комунальниками. Зловмисники попадали в квартиру, связывали хозяев квартиры и завладевали материальными ценностями. Затримали підозрюваних нещодавно. Зараз вони в СІЗО. Сумські патрульні теж часу дарма не гаяли. Затримали грабіжників. Проте історія затримання, м'яко кажучи, нестандартна. Одному із зловмисників відважні копи навіть врятували життя. Ось як це було. Вночі правоохоронці отримали виклик про пограбування. Згодом побачили чотирьох молодиків, які були схожими на підозрілих у злочині. Компанія, побачивши патрульний «Пріус», одразу кинулася навтьоки. Двоє з них стрибнули у річку Псел. Погода зараз холодна, температура води ще нижча. Однак, напевно, їм було не до цього. Так хотіли вони уникнути відповідальності перед законом. Втім, все вийшло, ймовірно, не так, як вони планували. Один із тікачів посеред річки почав тонути. Ось цей інспектор поліції Денис Антощенко, якого ви зараз побачите, кинувся до нього в холодну воду. Наздогнавши правопорушника десь на середині річці, схопив його за рукав куртки та почав тягнути до протилежного боку річки. Інспектор додає, щоб трохи і підліток міг втратити свідомість і потонути. Втім, поліцейський спрацював професійно та передав тікача до рук медиків. Згодом до них приєднався інший підозрюваний. Їх обох копи до приїзду лікарів відігрівали ковдрами. Наступна історія теж про так звану професійну небайдужість. Кадри, які ви зараз побачите, відзняті нашим оператором. На перший погляд, нічого дивного. Втім, відзняв він все у свій вихідний день на мобільний телефон. І, немов детектив, намагався все з'ясувати на місці. Все сталося в одному київському дворі. Двоє молодиків розбили скло в автомобілі «Фіат». Скоріше за все, їх цікавили речі, що були в салоні автівки. Проте їх налякала небайдужість місцевих жителів. Вони кинулися навтьоки. Втім, свідки їх наздогнали та викликали поліцію. Перелякані, підозрювані свою провину заперечували. Ми вдвоєм підійшли до машини, подивилися. А далі? А дальше приехала полиция. И полиция подумали, что это вы розбили стекло, да? Да. Щодо власника машини, він радів, що нічого не встигли вкрасти. Проте йому доведеться викласти гроші, аби вставити скло. Постраждалий додав, краще б заплатив 15 гривень та поставив машину на ніч на стоянку, а не залишав би її просто неба біля будинку. Поки поліцейські розбиралися, хто ж таки вибив скло в автівці на Троєщині, в іншому районі столиці, біля метро «Шулявка», копи думали, що робити з гранатою, яку знайшли в машині. Це проспект Перемоги. На деякий час поліцейські тут перекрили рух. Річ у тім, що до них звернувся киянин. Розповів, біля водійських дверцят у власній машині «Мазда» побачив гранату. Експерти оглянули місце, небезпечну знахідку відправили на експертизу. На щастя, вибуху не сталося. Слідство з'ясує, як цей предмет міг опинитися в машині. А поки правоохоронці розслідують цю ситуацію як замах на вбивство. Поки в Харкові, Сумах та Києві розбираються в грабежах та крадіжках, в Ужгороді борються із незаконним бізнесом – гральним. Правоохоронці провели обшуки одразу в 7 гральних закладах, вилучили гроші та апаратуру. Цілу ніч працювали 30 поліцейських. Кажуть, назбирали достатньо доказів на те, що казино працювало поза законом.